Постійно штурмують, а в них нічого не виходить. Ти тільки ложиш групу за групами. І це мені як скучно було, я міг з ними по 4 часа їх дізморалить, кричать. Ну вони так через 40-50 метрів сидять, потім їм вже надоїсть, вони можуть крикнути, завалі вже ти своє є, скільки можна. А ти їх все одно давиш, давиш, давиш. Я це ніким, крім штурмовика, не бачу. Це цікаво завжди. А от штурмовиком ти бачиш, коли ти стріляєш, ти бачиш, з ким ти воюєш. Давай! На зв'язі, Даці! Викай економим! Продвигайся в посадку! Ну, ідеальний штурм — це коли він добре підготовлений. Коли ти залітаєш на характері, повністю зачищаєш весь участок і виходиш без втрат. Обходимо справа і зліва, бігом! Ну і, звісно, коли піхота противника хоч трошки кусається. Бо коли вони просто біжать або забиваються в бліндажі, то це, якщо чесно, не скучно. Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, убиваємо і режемо? Хто? Ну хто, повірте, у нас людей більше, ніж у кого-либо. Ми взяли на горбу ваших двох пленних, ранених. Надали допомогу, і вони вже поїхали. Вони вже в лікарні. Це ну що, я звичайний пацан. Завжди горів армії. Навіть я б сказав би не так, як типу армії. Типу, я завжди хотів повоювати. У мене батя був цим миротворцем в Югославії. І типу, я теж мечтав десь поїхати на миротворчу місію десь теж за кордон. Спочатку я думав, що ну, цей конфлікт так як швидко розгорівся, так швидко загасне. Ну, я бачив перший рік, пройшов другий рік, і коли мені виповнилося 18 років, я відразу пішов в свій воєнкомат оформлятися на контрактну службу. Самий такий обезбашений штурм – це був передкрайній наш. Коли ми тільки вернулися з відпусків, ми не малися взагалі в ньому брати участь, ми малися будь-як резерв. Ну, мені так хотіли двіжити, що я вписав себе і пацанів в штурмову групу. Буквально за 5 хвилин зачистили взводний опорний пункт їхній, там було небагато, там було 4 чоловіка оставалося. І почали далі просуватися. У нас успіхи. У нас постійно з трудом, ми постійно просуваємося, штурмуємо, зачищаємо. Типу. У нас постійно є результат. Ну, для мене найгірший штурм – це коли гинуть побратими. Ну, це особливо, якщо гинуть друзі. От коли ти бачиш, як оце з кожним штурмом твої близькі уходять один за одним, ну, воно дуже дісморалить, якщо чесно. Ну, важко, але все одно ми стараємося типу, далі рухатися і робити свою роботу, типу, не смотря ні на що. Якось так.